міському відділі реєстрації прав на нерухоме майно не дотримуються термінів повернення документів. Нагадаємо, відділи реєстрації працюють у прозорих офісах, що у виконкомі та на Замості з березня. До цього оформлення документів проводили у БТІ. Тоді, щоб подати документи на реєстрацію, людям доводилося ще зночі займати чергу до реєстратора. Після переведення реєстраційної служби до прозорих офісів черги вдалося значно скоротити. Натомість виникла нова проблема. У міському відділі документи людям не повертають протягом 1,5-2 місяців. Зазначу, що за законом передбачено вирішення таких питань за 14 днів. Давно прийшли? Скільки черги стоїть? 11 чи там. А зараз? Не знаю, що. Скоро убитися можу. Ви перший раз прийшли? А живьом умирати треба. Я вже другий раз. Це ви права хочете ці оформити, так? Да? Так. Да. А що вам не віддають документи чи ще не приймають? Ще два місяці приймають і два місяці ждати. 10-го я подавала, 10 квітня, а 21-го треба було мені вчора забирати, але документи були ще не готові, але я просто подзвонила. Мені сказали, що ще не готові, і сьогодні я теж прийшла, то я не знаю, що мені сьогодні скажуть. А ви прийшли забирати, а якщо вам сказали, що їх немає, то чому ви все ж таки прийшли? Не знаю, мені треба терміново. А що у вас від цього міняється, якщо ви їх не заберете? Ми купуємо і продаємо квартиру, і нам треба срочно оформити документи. Сьогодні надзвичайно гостра проблема – це термін виконання документів, які вони видають. Згідно законодавства, вони зобов'язані видавати документи протягом 14 днів. Сьогодні ми знаємо від людей, і є вже скарги офіційні, що це може бути місяць і два. Ми бачимо сьогодні черги, ми бачимо сьогодні незадоволення вінничан, ми бачимо сьогодні негатив, який сьогодні йде на міську раду. І це є, звичайно, результати цієї роботи, цієї служби. З аналогічною ситуацією стикнувся і вінничанин Дмитро Рикало. Він двічі кожні дві неділі приходив до державного реєстратора у назначений термін за документами. Він зразу мені, розумієш, відправив, так, уходьте, уходьте, мені нема що з вами говорити, через неділю приїдете. Взагалі голосно, тільки до мене повищав, а до других людей. Тоді пан Дмитро звернувся по допомогу до заступника начальника юстиції. Він дав Красницькому указання, щоб немедленно зробив мої документи через дві неділі, а щоб зробив через день. Та я прошу, через день він зробив, бо говорив, не можемо зробити. А коли пішов, пожалувався замість сідлю начальника юстиції, бо той болів начальник, то все, через день зробив документи, все. Навіть не звинився нічого, нахалюга така. Сьогодні у міському відділі реєстрації прав на нерухоме майно не оформлено вчасно майже 1000 заявок. Це неймовірна величезна кількість. Тому що питання суттєві, питання нерухомості, питання угод про там зміну права, зміну власника. І, власне кажучи, це інші питання, там зняття аресту і так далі, які впливають на права і законні інтереси, а іноді і на, скажімо так, матеріальні якісь певні блага тої чи іншої людини. Відділ є державною структурою, є підрозділом відповідного управління юстиції Вінницького-міського. Працівники цього відділу нам не підпорядковуються, вони не підпорядковуються ні міському голові, ні міській раді, ні виконавчому комітету. Якимось чином з нашого боку впливати на їх повноваження ми не можемо. Ось як нам пояснив цю ситуацію начальник міського відділу реєстрації речових прав на нерухоме майно Андрій Красницький. У нас у відділі на сьогоднішній день 4 чоловіка. От одна людина знаходиться на лікарняному в даний час, і тому фізично обробляти ту кількість документів, яка надходить, дана кількість працівників належним чином фізично не може виконувати. Повний робочий день ведеться прийом громадян, відповідно на обробку документів часу немає взагалі. Обробляємо документи в суботу і в неробочий час. Втім, вже наступного дня, коли ми прийшли до відділу, начальника на робочому місці ми не застали. Скажіть, будь ласка, буде чи не буде начальник? Я не знаю, не буде, тому що захворіла людина. Перезвонив, що він захворів.
Ми порівняли роботу міського відділу реєстрації прав на нерухоме майно із аналогічним відділом районним, що працює у прозорому офісі на Замості. Кількість людей, які щоденно звертаються до цих структур, приблизно однакова. До того ж, однакова кількість працівників у обох відділах. На сьогоднішній день у реєстраторів Вінницького районного управління юстиції відсутній жодний прострочений документ. Реєстратор при прийомі відвідувача опрацьовує його пакет документів і зразу видає йому готовий результат. Либо реєстрація речового права, либо певні відомості з єдиного державного реєстру. Вони працюють щоденно, вони працюють до останнього клієнта, незважаючи на те, що прийом закінчується в 16:30. Якщо в черзі залишилось 5 чоловік, 10 чоловік, вони будуть приймати їх до останнього. Наприклад, вчора останнього клієнта вони прийняли в 19:15. По місту Вінниці було в квітні подано 1135 заяв, опрацьовано 696, а по Вінницькому району 1048, а опрацьовано в період, враховуючи березень місяць, 1372. В день кожен реєстратор може фізично обробляти до 30 заяв. Це якщо він займається постійно, день в день, не відволікаючись на інше питання. Якщо один реєстратор за день реєструє 25-30 заяв, то за місяць він міг зареєструвати відповідно близько 500. Міський відділ реєстрації складається з 4 реєстраторів та 2 додаткових консультантів, які відділу надала міська рада. Втім, за квітень весь відділ зареєстрував лише 700 заяв. Перше, це звичайно людський фактор. Це вміння працювати з людьми, швидкість оформлення заяв, швидкість внесення інформації до державного реєстру. І друге, це специфіка просто поданих заяв. На жаль, склалася така ситуація, що дехто, це моя, можна сказати, суб'єктивна думка, дехто із людей, які безпосередньо працюють у нас в прозорому офісі, має відношення до певних посередницьких структур і створюється навмисна ситуація, аби люди замість того, щоб прийти, здати документи, отримати, бігали по посередницьким структурам, платили гроші і таким чином. Я кажу, знову ж, це моя суб'єктивна думка, я безумовно можу і довести, але, на жаль, це так. Тому ми вживаємо заходів для того, щоб цього не було і припинити. Ми цю ситуацію змінимо. І найближчим часом вона зміниться і покращиться в будь-якому випадку, тому що затягувати вже нема куди. Ми дійшли до пікової точки і змінювати це потрібно. Плани, як змінити цю ситуацію, є і у міської влади. Після останнього приїзду президента він подивився роботу прозорих офісів. І нам було запропоновано внести свої пропозиції. Міська влада внесла пропозиції про те, щоб забезпечити роботу таким чином, щоб державні реєстратори працювали лише виключно у реєстрі, а прийом видачі документів відбувалося виключно через державних адміністраторів, ті, які перебувають у штаті міської ради. Відповідно, ми будемо приймати людей, спілкуватися з ними, всі, які необхідні, передавати адміністраторам, вони будуть реєстратором, вони будуть працювати в реєстрі і нам повертати назад, ми людям видавати. І тоді ми будемо бачити контроль, які терміни вчасно, невчасно, правомірно чи неправомірно було відмовлено. Безумовно, держава повинна здійснювати контроль за правильністю внесення інформації до державних реєстрів.